Рибалка зі зброєю в руках. На півночі Кенії навіть прості сільські парубки вимушені воювати за право ловити рибу. Таких ділянок стає дедалі менше, адже колись багате повноводне озеро перетворилося на калюжу. Докладніше дивіться далі в сюжеті. Озброєні і готові до бою. Не партизани і не бойовики, а звичайні рибалки. На півночі Кенії на озері Туркана точиться запекла боротьба за територію і природні ресурси. Жодних переговорів. Якщо бачиш чужинця, відкриваєш вогонь. Якщо йому пощастить, втече неушкодженим. Якщо тобі, то ти втечеш. Це єдина мова, якою ми спілкуємося. Колись місцеві могли похвалитися чудовим виловом – карпів, окунів та тиляпій. Але часи змінилися. Причина всьому – нова дамба, яку побудували в Ефіопії вище по течії річки. За 6 кілометрів звідси. Дамба зупиняє сезонні повені та стимулює рибу до швидшого розмноження, до того, як вона мігрує вгору по течії. Якщо цей цикл розмноження зіб'ється, ми втратимо всю рибу в цій місцевості. Рибалки почуваються зрадженими урядом, якого більше цікавить електроенергія від дамби, ніж доля людей. Тим часом загострюється боротьба між кенійцями озера Туркана і племенем Дасанеч, які живуть по обидва боки кордону між Кенією та Ефіопією. Конфлікт дуже непростий і забирає чимало життів. Нічого доброго з цього озера ми вже не отримуємо. Воно лише смерть приносить. Наші сітки переплітаються з їхніми в дельті через сильну течію. Ми розриваємо снасті і знову починаємо воювати один проти одного. Нещодавно лідери Туркани та Дасанеч зібралися заради мирних переговорів. Об'єднала їх нова біда – плани уряду Ефіопії вирощувати на нових плантаціях цукрову тростину та бавовну. Для цього можуть перенаправити воду через канали і буквально висушити озеро. Рибалки гірко жартують, що тоді й воювати не буде за що. Олена Абрамович, Оксана Кондіренко, новини, телеканал «Інтер».